Яблуку ніде впасти у одному із закладів Ужгорода. Відвідувачі у очікуванні легендарного Вови Гейзера, лідера гурту «Шабля» та автора гімну оборони України, який, перебуваючи на Закарпатті, вирішив дати сольний концерт на підтримку ЗСУ. Творчість дуже патріотична, дуже хороша, голос унікальний. Ну, тобто, з задоволенням ходимо на його концерти. Знаємо, що соліст цього гурту, він допомагає ЗСУ. Більшість його концертів – це благодійні і підтримує цим наших військових хлопців. Так, ми донатимо. Підтримали благодійну ініціативу відомого українського співака у закладі. Долучилися до заходу і створили всі умови для концерту. Адже мова про підтримку захисників. Зналися, що Вова Гейзер зараз знаходиться в Закарпатті, тим паче в нашому рідному місті Ужгород. І підтримали цю хорошу ідею, залучені на підтримку наших Збройних сил України. І неодноразово допомагали нашим військовим. І в теперішній час, зважаючи, що дуже важка ситуація, і цієї допомоги не вистачає нашим військовим. Хто чим може, тим і допомагає. Да. Ми стараємося так само, от, прийняли цю ініціативу, взяли на себе і організували цей от гарний вечір. А вечір вийшов і справді гарним, атмосферним, адже вкотре об'єднав талант і донати відвідувачів заради високої мети. Губна гармошка і Вова Гейзер звучали сольно з десяток відомих, здебільшого патріотичних пісень з альбому «Браття українці», а також кілька прем'єр. Буду грати, на жаль, без групи, тому що мене барабанщик воює, на днях пішов. Все, як завжди, 14 років. Граємо благодійні концерти, а зараз з початком повномасштабного вторгнення, як і всі нормальні люди, займаємося тим, що підтримуємо Збройні Сили України. Я, в першу чергу, хочу подякувати цьому закладу, так, що вони так все організували, організовують, вони так само допомагають армії. Хочу подякувати каналу М-Студіо за інформаційну підтримку. Головний меседж – це потрібно не здаватися, боротися, кожен на своєму місці. Ми на культурному фронті, хлопці, їм зараз важче, ніж будь-кому. Усі виручені кошти підуть на підтримку легендарної закарпатської 128-ї бригади. Список потреб є, гроші є. Спільно працюємо на перемогу України.